Вже другий рік криворіжці боронять місто і країну від окупантів. День захисників і захисниць України наші земляки, військовослужбовці, нацгвардійці, бійці тероборони зустрічають на різних напрямках фронту. Це свято дійсно мужніх, сильних і незламних. Це ваше свято. І ви все, що можливо зробили, робите і будете робити для того, щоб наша держава залишилася державою України. Багато зроблено. Ми разом з вами захищали і наше місто, будували всі фортеці і всі укріплення. Я обіцяю вам, що ми надалі будемо опікуватися нашими військовими, нашими ветеранами, працівниками і нашої поліції, і патрульної поліції, і СБУ. Ви все робите для того, щоб приблизити нашу перемогу. З початку повномасштабної війни Рада оборони Кривого Рогу допомагає більше, ніж сотні військовим частинам. Автомобілі, квадрокоптери, тактичне спорядження, будматеріали та генератори. За заявками військових, всі ці необхідні вантажі вирушають на фронт. Всього наше місто витратило на допомогу військовим більш ніж 1,5 мільярда гривень. Я знаю, як в других містах, насправді у нас одна з найбільших цифр в Україні. Зрозуміло, що там все зробити не можна, ми не є Збройними силами України, там і базою логістики Збройних сил України, але більше 1000 квадрокоптерів, там більше 40 БПЛА, більше 500, там скоро вже буде 600 машин, так далі. Там тисячі тепловізорів, ночників, одних касок, бронежилетів і форми більше 10 тисяч кожного найменування. Разом працюємо, низький уклін тим, хто зараз на передовій. Для мене дуже велика честь зараз з вами зустрітися, велика честь провести нагородження. З нагоди свята майже 300 наших земляків-захисників України отримали нагороди від міста та відзнаки Ради оборони Кривого Рогу. Творчий подарунок для тих, хто захищає Україну – концертна програма «В укритті». Валерій Кожухар, Олег Каплій, «Цей день».